В ОСББ «Хіміків-14» вже готуються до зими. З початком літнього сезону в будинку розпочались роботи по утепленню даху. Для створення утеплюючого шару в будинку обрали технологію напилення пінополіуретану. Це образець, як буде виглядати покриття нашої крови. Тобто пінополіуретан і от зверху слой гідроізолюючий. Управлінням довго вибирали, дивилися. Но вот этот вариант оказался самым интересным и, мне кажется, одним из более надежных. Вот. И нету протекания кровли за счет гидроизолирующего слоя и утепление своеобразное. То есть перепад холод, жара, надеемся, этого всего не будет. Перевагами такого методу утеплення вважають захист від вологи та перепадів температур, стійкість та екологічність матеріалу. Фахівці розпиляють пінополіуретан по поверхні, і той застигає за лічені хвилини, не залишаючи швів. Над частиною будинку вже утеплений дах, покритий завершальним гідроізолюючим шаром. Технология, конечно, не дешевая, на 4 подъезда, нам около там, миллиона гривен это стоит, приблизительно миллион гривен стоит на 4 подъезда, поэтому мы воспользовались городской программой поддержки ОСББ, при которой город финансирует 80% от стоимости работ, а ОСББ 20%. Мы вошли в эту программу, и поэтому на сегодняшний день эти работы проводятся именно по той технологии, которую мы нашли, и с теми подрядчиками, которых тоже выбирали мы сами, с кем работать. За такою технологією в будинку утеплять дах над 4 під'їздами. В управлінні ОСББ пояснили, що вирішили використати такий метод утеплення, бо у цій частині будівлі немає технічного поверху.